давайте, Зенепханий Джміля Ага, Київ школу мистецтв. Давайте їм подякуємо, і кожен зможе вчитися. Оплески їм! Джміль Каріков. Зенеп Єв'яєва. Саго. Чок Саго у нас. Дякуємо вам. Зробіть гучніше! Ні-ні-ні, це слабо! Давайте так. Давай так. 3-4, от як я казав, так, щоб чув Крим, а я прошу Азізу сетапіться вже зараз, да, щоб ми перейшли до наступного виконавця. Давайте. 3-4! Це я розумію. Ну нарешті. Я завжди кажу, що от інколи треба виходити до аудиторії з вірою, що тут стоїть не 100 людей, а тут стоїть 100 тисяч людей. Тому давайте, 3-4, як 100 тисяч людей, щоб почув Кримський півострів. Оплесками Джміль Каріков, Зейнеп Єг'яєва. Так, я буду рухатись далі. В нас ще 2 виконавця, а в нас час до 10-ї години, тому в нас програма починає рухатись такими дуже швидкими кроками. Тому в мене є буквально 3 хвилини, поки сетаплять Азізу, пару слів розказати про неї. Азіза сама з Кізлєва, це Євпаторія, це місце на березі Кримського півострова, на березі моря, дійсно з неймовірною архітектурою. І Азіза пройшла дуже важливий ціннісний шлях, особистісний. Вона жила в різних містах України, і зараз вона живе тут, у вас, в Одеській області, біля Одеси. І неймовірно в тому, що це другий виступ Азізи в Одесі. Перший ми організовували в невеличкому закладі в квітні цього року. І зараз ми хочемо вам презентувати ту творчість, яку Азіза передає. Це точно... Кожен раз це перформанс. Я чесно про це кажу, бо ми з Азізою дружимо, товаришуємо. Вона об'їздила величезну кількість міст. Вона була в Полтаві, в Острозі. Звісно, ми в Києві організовували концерти. І кожна зустріч з Азізою – це завжди по-різному. Бо вона міксує пісні, вона їх переживає. Я би сказав, що в цей момент, коли вона співає, вона проживає те, про що вона говорить аудиторії. Азіза неймовірна, щира і дуже класна. Тому мені б хотілося, щоб знайомство з Азізою Іскандер, яке відбувається з вами сьогодні. А хто вже був на концерті Азізи? Підніміть руку. Ага, тобто більшість буде чути вперше. Чудово. Мені б дуже хотілося, щоб це знайомство відгукнулося в вашому серці, і ви дійсно хотіли подивитися інші перформанси, бо вони завжди будуть про інше, але про важливе. Про Крим, про Україну і про сучасність. Азіза – це та людина, яка говорить про майбутнє, це та, яка вірить в це майбутнє, і це та людина, яка в своїх словах говорить про майбутнє Кримського півострова. Насправді дуже важливо підтримувати молодих митців з різних територій України, це правда. Я не буду виділяти якусь окрему одну, але дійсно важливо підтримувати молодих митців з Криму. Бо як сьогодні, якщо ви слухали уважно Джміля Ага і в такій акомпанованій зустрічі, він говорив про багато викликів і що насправді ця культура, вона пов'язана з Кримським півостровом. Да? Тобто створювати музику про Крим, не перебуваючи в Криму, це складно. Це дійсно сильний виклик. І для сучасної молоді, яка хоче створювати цю музику, говорити ці переживання, це теж особистісний виклик. Тому мені б хотілося, щоб цей виклик і це те, що репрезентує Азіза сьогодні, він відгукався в ваших серцях. Звісно, я закликаю вас знімати відео, публікувати, робити історії, тегати всіх організаторів, тегати медіа-ініціативу Crimea Daily, тегати Кримську платформу, тегати моє місто, тегати море людей, тегати, звісно, Кримський інжир, тегати інклюзивний пляж без меж і всіх наших неймовірних партнерів, а саме також молодіжну раду при Одеській військовій обласній військовій адміністрації. Тому, як то кажуть, не забуваємо, викладаємо, поширюємо, як кажуть, бо що там, лайка та репост, як кажуть, сила нашої комунікації, бо важливо вкладатися в контент.
він має поширюватись, він має ставати популярним. Важливо підтримувати цей контент своєю участю, бо участь – це теж те, що допомагає розуміти, що все, що ти робиш, воно важливе, воно цінне. Тому мені дуже сильно хотілося, щоб ви підтримували Азізу, підтримували молодих митців і підтримували, звісно, рідний Кримський півострів. Азіза, ми готові? Азіза Іскандер, оплески, будь ласка. Де б ми не були, наші серця звучать в Криму. Де б ми не знаходилися, наші серця відбивають ритм хвиль Чорного моря, Криму, який ми ніколи не залишимо, так само, як ми не забудемо нашого неба, що відображається обрієм світла в абсолютній темряві. За цим обрієм Чорного моря червоною лінією не розривається життя смертю. Де б ми не були, наші голоси продовжують говорити нашою мовою, навіть тоді, коли ми закатовані, вбиті, депортовані, позбавлені імені, кинуті в пустелі незнання і насильства. Де б ми не знаходились, наші серця продовжують говорити схилими берегами, ранковою молитвою, в тиші, що збереже правду і пам'ять до вас. Де б ми не були, ми будемо битися за Крим, що зберігає гідність світу. Бо якщо ти загубиш свою гідність, чи буде це море захищати тебе від остаточного знищення? Тільки Крим знає на це запитання відповідь. Тільки тут, серед цих забруднених війною хвиль, шепоче до тебе душа, зґвалтованих століттями, вишиканою величчю російського небуття зла, нищівної любові до примирення з несправедливістю. Де б ми не були, ми знаємо, Крим є ключ до повернення не тільки нашої пісні. Це ключ до повернення людства, до людяності. Бо в тихих катівнях схованої слабкості добра вмирає майбутнє. Тому, де б ми не були, наші серця продовжують битися в Криму. Наші серця продовжують битися за Крим, як за слово і полум'я, що спалить навічно царство брехливого імені ворога, вкравшого нашу долю і життя найкращих. Проте воля їх не знищиться в нашій крові, в Чорному морі нашого серця. Biz bir nesilimiz, serbest insanların nesili, ne yerde olsak da Kırım'daki yüreklerimiz. Freedom is a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of freedom. Через вулицю смерть бачить ворогу спину. Свачує душа, у в'язниці думок початок зими. Freedom is a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of freedom is a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of лише одне врятувати може свободу. Крізь брехню, кров і смерть повертається сенс поетів. Не продати спокій, швидко тих, хто з'їдає майбутнє, перестань
хто створює волю, ти час, ти той, хто створює волю. Freedom is the name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of freedom. Freedom is the name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of freedom. Flag of freedom. Ukraine, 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 Ukraine. Freedom is a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of freedom. Freedom is a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of freedom. Flag of freedom. Ukraine, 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 Ukraine. Men ölgen son meni kimse hatırlamayacak. Lakin Süleyman bizim sevgimizin anı hatırlayacak. Men ölgen son meni kimse hatırlamayacak. Lakin Süleyman zaten hatırlayacak. Eskiye bugün erin yanına bakacak. Yıldızlar kara, kökünden örtüler. Men ölgen son beni kimse hatırlamayacak. Lakin Süleyman bizim sevgimizin anı hatırlayacak. Men ölgen son beni kimse hatırlamayacak. Lakin Süleyman zaten hatırlayacak. Arzu yerine gelginde kayda yürüyeceksin, yürüyeceksin. Ben de yüreğimde vakit Allah'ın vatan, vatan. Ben ölgen son beni kimse hatırlamayacak. Lakin Süleyman bizim sevgimizin anı hatırlayacak. Ben ölgen son beni kimse hatırlamayacak. Lakin Süleyman zaten hatırlayacak. Aman Süleyman, Dilber Süleyman, sonsuz Süleyman için susasın. Aman Süleyman, Dilber Süleyman, sonsuz Süleyman için susasın. Ben sendeki aşka akında yaralayım gibi, yaralayım gibi. Ben sendeki aşka akında yaralayım gibi, yaralayım gibi. Süleyman,
сховаєш пустелі. Просто залиш свій страх, під водою дозволь не втікать, розірветься біле сонце в Чорному морі. Ти говорив зі мною, ми стали вічними, пустими кулями чужій спині. Просто залиш життя мені у білих снах, і в посмішках дзеркал не сховаєш пустелі. Просто залиш свій страх, під водою дозволь не втікать, розірветься біле сонце в Чорному морі, в Чорному морі, в Чорному морі, в Чорному морі, в Чорному морі. Просто залиш свій страх, під водою дозволь не втікать, розірветься біле сонце в Чорному морі. Чорному морі, Karadeniz yalısında Tatarların vatanım var. Karadeniz yalısında Tatarların vatanım var. Nerede vardır bu ile aba, nerede vardır bu ile yuva, nerede vardır bu ile aba, nerede vardır bu ile yuva. Böyle aba, böyle de yuva, bizim taraf, bizim taraf. Böyle aba, böyle de yuva, bizim taraf, bizim taraf. Bizim taraf, bizim taraf. You can't stand, but you can fly. The water in the desert will be your world before you die. Believe me, you hear me, see you, see you. You can't stand, but you can fly. The water in the desert will be your world before I will die. Believe me, you hear me, see you, see you. In front of the enemy, I will never give up. You think you are better with your crown. This world will be great without it. This world will be great without it. Nature's blood will drain with its enemy's vein. Is it tender love? Is it tender love? You can't stand, but you can fly. So what in the desert will be your world before I'll die. Believe you'll hear me, see you.
Kırım yanar can gibi. Kırım yanar can gibi. Babam benden soray kaydasın dahanamın omuzuna başını mayıştırar evge kay sürgün düşüncelerde kay tanda kay benim güneşim dünya acı vermek için ben özümü absolut karanlıkta taptım. Kimim adım ne? Benim lafımda nasıl hatırlamak? Ben senden sebep sağlam. Ben senden sebep sağlam. Kimim adım ne? Benim lafımda nasıl hatırlamak? Ben senden sebep sağlam. Ben senden sebep sağlam. I'm alive because of you. I'm alive because of you. I'm alive because of you. I'm alive, I'm alive, I'm alive. Yaşlığının birinci nur kartı yaralarını düzelir. Bugün sen bütün yol öz ayaklarından geçirsin. Hatta yorulup duymayacaksın. Kimim adım ne? Benim lafımda nasıl hatırlamak? Ben senden sebep sağlam. Ben senden sebep sağlam. I'm alive because of you. I'm alive because of you. I'm alive because of you. I'm alive, I'm alive, I'm alive. Ben babamın ölü sesi, ben yıklamahan anamın metinliğim. Kırım bu kart gözlerinden çal saçının bala. Bu bala deniz dalgalarından azat olsun. Kimim adım ne? Benim lafımda nasıl hatırlamak? Ben senden sebep sağlam. Ben senden sebep sağlam. I'm alive because of you. I'm alive because of you. I'm alive because of you. I'm alive, I'm alive, I'm alive. Kimim adım ne? Benim lafımda nasıl hatırlamak? Kimim adım ne? Я живий завдяки тобі. Я жива завдяки тобі. Ми живі. Ми живі.
azat Kırım milletin. Kumbatıdan gel derler, kurtarmak için bizlerini. Dostha dostluk jigit eter, azat Kırım milletin. Toplanınız kahramanlar, mavi bayrak gürlensin, gürlensin. Onu gördü çok düşmanlar, titresinden versin. Onu gördü çok düşmanlar, titresinden versin. Kumbatıdan gel derler, kurtarmak için bizlerini. Dostha dostluk jigit eter, azat Kırım milletin. Kumbatıdan gel derler, kurtarmak için bizlerini. Dostha dostluk jigit eter, azat Kırım milletin. Azat Kırım milletin. Azat Kırım milletin. Kumbatıdan gel derler, kurtarmak için bizlerini. Dostha dostluk jigit eter, azat Kırım milletin. Kumbatıdan gel derler, kurtarmak için bizlerini. Dostha dostluk jigit eter, azat Kırım milletin. Kırım canımda yırlar, gecede kahramanlarının adlarını fısıldayım. Kırım yüreğimde al, kara acı azat ölüm ister. Kırım, men seni sevem, sevem seni. Kırım, men seni sevem, sevem seni, sevem seni. Balalarını dan korgende eşitken dualarının arzuları. Hepsi azat fikirler kul buğavları, kurşunlarga yıldızlarını. İmansızlıktan azat edenler, imansızlıktan azat edenler. Menen yırla sonki sefer gibi, menen yırla sonki sefer gibi. Kırım, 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 Kırım. Men seni sevem, sevem seni. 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 Balalarını tan korgende eşitken dualarının arzuları. Hepsi azat fikirler kul buğavları, kurşunlarga yıldızlarını. İmansızlıktan azat edenler, imansızlıktan azat edenler. Menen yırla sonki sefer gibi, menen yırla sonki sefer gibi. Kırım, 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 Kırım. Азиз, я попрошу фінальну пісню. Я вас запишу. 1700
1938, 1944, 2014, 2022. Харадевір. Чорна епоха втрачених поколінь, втраченого мистецтва, втраченої свободи мислення, втраченого слова сучасності і коренів правди завершиться тут, в твоєму серці, саме тут, де море об'єднує Крим, Україну, саме на півдні зіткнення воля народжує рішення, саме тут співом, молитвою, танцем і мрією, зброєю, остаточно обраною силою до останнього подиху, відданих подиху вільного півдня, що не зупиниться говорити до світу, до світла. Сербез джунюб, сербез мемлекет. Саме зараз, в час темряви, народжується покоління вільного об'єднання. Biz bir nesilimiz, serbest insanların nesili. Ne yerde olsak da Kırım'daki yüreklerimiz. Азіза Іскандер, оплески. Çok sağ olunuz. Дуже чутлива техніка. Але це насправді дійсно важливий виклик, коли техніка чутлива, бо чутлива тема. Чутливі ваші серця, і я дуже вдячний за те, що ви їх сьогодні відкриваєте. Відкриваєте до того, щоб доторкнутися, як я казав, давайте я зроблю це, да? Давайте спробуємо зараз разом, от як я. Я прямо йду сюди, я тримаю мікрофон міцно, якщо що. Але таким чином ми доторкаємось до рідного Криму, до рідного півострова. Я начебто відчуваю його берег. І мені б дуже сильно хотілося, щоб те, що пронизує мене, пронизувало всіх нас цією сильною спорідненістю. Адже Крим – це не просто якась гірвана територія, і дуже часто відчувалося, що ти переходиш перекоп, а там нібито інша реальність. Ні. Це велика частина нашого півдня. І наш південь – велика частина нашої України. Одеса, Крим, Маріуполь, Херсон, Мелітополь, Бердянськ. І ще багато неймовірних південних містечок, де слово «баштан», хто знає, що таке баштан? Звісно. Лунає однаково в двох мовах – в українській і в кримсько-татарській, бо кримсько-татарською баштан – це город, який живе серед нашого неймовірного простору і точно живе в наших серцях. Нам ще багато треба пізнавати один у одного, знайомитись, спілкуватися, вчити мови. Я завжди кажу, що ми маємо знати дві мови. Ми маємо знати українську і ми маємо знати кримсько-татарську. Бо це можливість через мову знайомитись з культурою, знайомитись з людьми, вчитися казати «я тебе кохаю» і вчитися говорити про Караденіс, Крим і ще багато неймовірних речей, які можуть нас об'єднувати. Я бачу, як зараз роблять розсетап, і я відчуваю, як я трошки вже починаю медитувати з вами і говорити про дійсно важливі і щирі речі. І це правда. Бо коли ми говоримо про Крим, важливо розуміти, що пам'ять – це спротив. Бо доки ми пам'ятаємо, доки ми є носіями цієї пам'яті, ми є частиною цього супротиву. Бо ми не просто не даємо забути, ми нагадуємо, ми як той ранковий будильник, який говорить про те, що ми живемо сьогодні. І після інколи навіть жахливих ночей, дуже трагічних новин ми встаємо
і рухаємося далі. Важливо, щоб ми йшли разом, об'єднано, в двох культурах, в неймовірній Україні, де ми як політична нація, українців, кримських татар, да, будь-кого, але важливо українців і кримських татар, єдналися разом. Українські музиканти грали кримсько-татарську музику, як так само, як кримсько-татарські музиканти грають українську музику. Робили спільні проекти, і я сподіваюся, що ви їх найближчим часом також почуєте. І більше дізнавались про Крим. Я дуже вас прошу. Я звертаюсь